Приємно, що ти повернувся. Чи знаєш ти, що відсотки та дроби використовуються, щоб пояснити речі легше? Тоді ти можеш уявити це набагато краще. Ось приклад піци, яку я спік в першому модулі. Я з'їв половину піци. Також ми можемо з вами сказати, що я з'їв лише 50% піци. Обидва означають одне й те саме. Але половина піци чомусь звучить краще і легше для розуміння, ніж 50%. Чи не так? У повсякденному житті ми також часто говоримо про половину чи одну половину, три чверти чи одну чверть. Маленька порада – подумай про годинник. Ми також говоримо пів на третю або чверть на п'яту. Іноді ці слова також допомагають нам порівнювати різні речі. Ліва пляшка соку заповнена повністю, права – лише до середини. Завдяки всьому, що ти дізнався зараз, ти можеш легко підрахувати, що пляшка справа містить вдвічі менше соку, ніж пляшка зліва. У математиці можна сказати, пляшка праворуч заповнена на 50%. І з цією інформацією ти тепер готов до майбутніх завдань. Бажаю успіхів!